Викладачка живопису Хмельницької художньої школи Марія Барабаш тримає в руках військовий шолом з передової. Мисткиня перетворила його на сувенір, розмалювавши петриківським розписом. Тут наша червона калина і снігурі. Працювала я над ним, робота десь 2 дні, акриловими фарбами, покритий лаком. І, можливо, хтось, якусь організацію, можливо, для дому придбає собі цей шолом, щоб був нагадування, що в нас була така зима. Розмальований військовий шолом можна придбати на благодійному ярмарку, який організували в Хмельницькій художній школі. Усі представлені тут товари виконані вручну, розповіла директорка закладу Лідія Нікітюк. Є ялинка, на якій представлені іграшки ручної роботи, які робили наші учні. Є кераміка, яку теж розписували наші учні. Багато представлено картин, якихось ручних серветок, ляльок, мотанок, іграшок. Я неодноразово бачила відео евакуації з гарячих точок. Те, що я переглядала, був жах, але я була вельми здивована, як мужньо під обстрілами врятували людей, та й не тільки людей. Хмельничанка Єлизавета Зубко читає рядки з власноруч створеної листівки. Її, розповіла, намалювала в день визволення Херсону. Писала я те, що було в мене на душі, те, що я бачила і те, що я хочу передати. Частину робіт для благодійного ярмарку принесли волонтери благодійної організації «Хмельницький армій АСОС». Нам художники приносили свої роботи, також і дітки, і дорослі, прикраси. Ми також зробили ось такі еко-сумки, роздрукували футболки з різними патріотичною символікою, також прапори були, кульки. Показують покупки з благодійного ярмарку хмельничанки Валерія Драбчук і Аріна Мороз. Сьогодні купила таку шапочку. Мені і колір дуже сподобався. Сама колись хотіла таке зробити, але ніяк руки не доходили. Купила всього за 20 гривень. Я придбала сьогодні браслетик, він мені сподобався. Кольори патріотичні, красиві. Кидає гроші до скриньки хмельничанка Надія Мосій. Це текстильна курочка, обожнюю такі речі. Це виріб моєї колеги Надії Анатоліївни Неборецької. Ну і зробити хорошу справу для сьогоднішньої виставки трошки. Сподіваюся, що це допоможе нашим військовим. На виручені з благодійного ярмарку кошти волонтери придбають теплий одяг і спальники для військових. Це зараз першочергове, те, що дуже потрібно, те, що в нас регулярно просять. Ми вже не вперше замовляємо ці речі і зараз будемо також ще замовляти. Збираємо на це зараз кошти. Благодійний ярмарок у Хмельницькій художній школі триватиме до 15 грудня. Працює він у будні з 9 до 14 години. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.